Сергій показує руку зі слідами катувань. До Житомира чоловік приїхав з Іванівки на медичне обстеження. Він дивується, що взагалі живий. Я вже не думав, що мене знайдуть. Я не розраховував на це. Одного ранку Сергій поїхав на своїх стареньких «Жигулях» до сусіднього села. Його брат одразу захвилювався, коли побачив у машині кількох підозрілих молодиків. А вже ввечері Сергій перестав виходити на зв'язок. Я його запитав, чи все в тебе нормально. Він мені відповів, що поки все нормально. Тобто я вже зрозумів, що щось там не то. Він був подавлений, він був загадочний якийсь. Спочатку брати-самотужки розшукували Сергія, потім підключили знайомих, а коли довідалися, що його вивезли у ліс, звернулися до правоохоронців. Разом з поліцейськими люди кілька годин прочісували довколишню територію. Автомобіль Сергія знайшли у сусідньому селі. Його самого шукали ще майже всю ніч, аж до 4-ї ранку. Його гукали, він відізвався. От. Коли ми прибігли ось на це місце, він лежав. Тут на цій галявині у березині. Руки, ноги зв'язані були. Він лежав боком. Руки були зв'язані так, шия і стягнуто, і ноги були на бік. Тобто розв'язатися він там не міг практично ніяк. Закрутили і за шию. Якщо я буду дергатися, то мене буде душити шию. До лікарні чоловіка забрала швидка. У нього діагностували переохолодження, струс мозку та закриту травму голови. А почалося з того, що четверо знайомих допомагали Сергієві з братом вантажити пиломатеріали. Претензії виникли, коли випили Могорич. Почали ціплятися до того брата, почали до нього ціплятися, требувати гроші, що той брат, ти, мол, мільйонер, дай мені отмазатися от теми цієї. І потім до Сергія і згадали, що десь той колись зустрічався із Сергієм Канєвською дружиною. 20-годовалої давності темою. Брат Сергія зміг утекти, а от він – ні. Кілька годин поспіль чоловік у ролі заручника возив п'яну компанію. Його побили, зачинили в кабіні вантажівки, спробували підпалити, а потім у голос вигадували йому страту. І це ж жива людина просто слухає це все, що його зараз будуть в'язати, топити, потім, а може і сміються, а може це його зарізати. Усіх, кого назвав Сергій, правоохоронці затримали того ж дня. Особи копам добре знайомі, бо вже були фігурантами криміналу. Один з них раніше судимий, всі інші притягувалися незаконно за володіння транспортним засобом та хуліганство вчинене групою осіб. І якраз всі ці молодики були причетні до вчинення того злочину. Уявіть собі, молодики у центрі Хорошева серед білого дня напали на водія стареньких «Жигулів». Побили його та пасажира, викинули з машини, а сам автомобіль забрали. Усе це під самісінькою камерою спостереження. Справа нині у суді, але обвинувачені просто гуляють на волі і вчиняють нові злочини. Цю зухвалу компанію боїться не одне село у районі. Але налякані люди навіть до поліції не завжди заявляють. Оцей Канєвський, він наркоман. І збив собі таку групу хлопців, які отак сказав фас, і вони вб'ють, убивають, душать. Він їх грошима компенсує їх, а вибиває з тих хлопців, ось з наших дітей вибиває. Бо страшно позалякували людей, люди бояться. Це просто не вкладається в голові, бо той Сергій Канєвський не аби хто, а син голови сільської ради. Тому його банді усе і сходить з рук, упевнені селяни. Їх закривають, їх відпускають, вони знов вчиняють злочини, їх знов закривають, їх відпускають. Ну, я думаю, що якісь зв'язки з Києва, або кажуть таке, що депутат в Києві, знайомий чи дядько. От і тепер у поліції молодика просто опитали і знову відпустили. Надзвичайні новини знайшли сина голови і одного з його товаришів. Кажуть, возив їх постраждалий добровільно і вони його не чіпали. Конфліктів ніяких не було. Ну, ні в Дімона зі мною, коротше, нічого такого не було. Дімон пропав в місті Серегою, коротше. Серегу знайшли, скільки там, 4 чи скільки ранку, а Дімона так і не знайшли. Як же побитий Сергій опинився за 8 кілометрів у лісі та ще й зв'язаний? Куди взагалі подівся той Дімон? Обидва хлопці пояснити не можуть.
Мені так само цікаво, де людина. Вона з тих пір додому не приходить. От тільки постраждалий, який того дня був абсолютно тверезий, усіх їх називає своїми кривдниками. Це Дудар. Це Мельник і Конєвський. Скрізь були. Руками? Руками, ногами. Нарушники вдівали. З 2 годин дня. Десь до 7 вечора. А потім вони викинули в ліс, завезли, звізали. А їх треба всіх посадити, причому надовго. Тому що завтра ці уроди можуть прийти і просто покалічить моїх дітей. І я просто за це переживаю і боюсь. І їх, вони вже стільки всього понароблювали, що їх треба було давним-давно садити. Просто ніхто не може з ними нічого зробити. Та поки навіть підозру жодному з трьох не оголосили. Чекають на висновки експертизи. Групове позбавлення людини волі тягне на 5 років тюрми. Але чи дійде до вироку, у селі сумніваються. Тим більше після реформи в Хорошівському суді нині не залишилося жодного судді.